Привіт всім слухачам! Мене звуть Анна Соцька, і це вже п'ятий епізод подкасту «Східна грань». Цей цикл подкастів присвячений відновленню громад Донеччини та Луганщини, які постраждали під час повномасштабного вторгнення. Герої наших подкастів розповідають про те, як у їх громадах відбувається відновлення, хто до нього долучається, та обговорюємо інші питання, які пов'язані з цим. Цей випуск буде про Краматорськ – місто на Донеччині, яке сьогодні виконує функції адміністративного центру Донецької області. І ми запросили поговорити про перспективи його відновлення громадську активістку Юлію Волоченко з Краматорська. Вона очолювала громадську організацію «Центр дозвілля дітей з інвалідністю «Дивосвіт», займається адвокацією паліативної медичної допомоги на Донеччині та працює у IT-компанії. Також поспілкувалися з військовослужбовцем Романом. Чоловік прожив у місті все життя. Зараз він теж там буває. Окрім того, у Краматорську залишається його бабуся. Тому він знає про ситуацію у місті. А ще під цим подкастом ви знайдете анонімне опитування. Нам цікаво дізнати, звідки ви нас слухаєте. Тому просимо обрати вас два варіанти відповіді. Війна торкнулась Краматорська ще у 2014 році, коли на північ Донеччини прийшли озброєні російські бойовики. 12 квітня вони захопили відділ міліції у Краматорську і вивісили прапор так званої ДНР. Відтоді злочинці почали зводити барикади, захоплювати адмінбудівлі і пішли на штурм Краматорського аеродрому. Варто згадати, що незважаючи на зусилля окупантів, 17 квітня мешканці Краматорська влаштували масовий мітинг на підтримку єдності України. Після боїв та численних військових операцій за міста півночі Донецької області українські сили оборони змогли вигнати бойовиків з Краматорська і найближчих населених пунктів. 5 липня на державному рівні відзначають День звільнення міст Слов'янська і Краматорська від проросійських загарбників. У 2022 році Краматорськ знову перебуває під загрозою обстрілів і є однією з головних цілей ворога для захоплення. У наших гостей ми завжди цікавимось про те, чи доречно зараз говорити про відновлення міст. Адже це питання викликає багато суперечок та різних думок. Так, зараз доречно говорити про відновлення міста, але відновлення мається на увазі, по-перше, це відновлення житлових будинків, пошкоджених будинків, де живуть люди, щоб людям було комфортніше. Якщо казати про відновлення підприємств або складних виробництв, то це трошки недоречно, тому що, на жаль, складається така ситуація, що більшість підприємств з Краматорська переїхали в інші регіони України. Відновлення, по-перше, це житлові будинки, щоб людям було комфортніше жити. Також ми поцікавились думкою ще одного гостя щодо цього питання. Моя думка, що варто говорити про планування відновлення. Саме про планування, бо планування ніколи не буває не на часі. Чим раніше воно розпочинається, тим якісніше буде організований сам процес відновлення, тим більше підготованими ми до нього будемо. Першого дня повномасштабного вторгнення місто почали обстрілювати російські загарбники. Чорна сторінка в історії – 8 квітня 2022 року, коли російські окупанти обстріляли залізничну станцію Краматорськ ракетним комплексом «Точка-У» з касетними боєприпасами. Внаслідок удару, за даними СБУ, загинула 61 людина, а 121 отримала поранення. РФ завдавала ударів по місту, заводах, школах, підприємствах, житлових будинках. Обстріли Краматорська, на жаль, є. Бабуся в мене живе в Краматорську. Вона мені передає, що іноді вона чує вибухи, чує постріли. Так що, на жаль, по Краматорську іноді прилітає. Краматорськ – прифронтове місто, де досі, незважаючи на обстріли росіян, продовжують жити люди. У лютому цього року росіяни обстрілювали комунальну, промислову та житлову забудови. Аби зберегти життя людей, у місті працюють укриття, куди можна сховатись від обстрілів. У Краматорську розташовані мобільні бетонні укриття. Продовжується робота з ремонту мобільних укриттів у житлових будинках.
По інфраструктурі все в Краматорську на даний момент, в принципі, нормально, зручна інфраструктура є, по світло, газу, теплу і воді теж є. Коли було прохолодно, тоді так, були трошки проблеми з опаленням, опалення було слабеньке, але воно було. Іноді, коли були обстріли енергоструктури, тоді були перебої зі світлом. А так, в цілому, перебоїв з газом немає, перебоїв з водою майже немає. До процесу відновлення постраждалих від війни територій долучаються різні міжнародні партнери, ініціативи та проєкти. Краматорськ не став виключенням. По допомозі місцевої, мене бабуся майже постійно бере гуманітарну допомогу. З гуманітарною допомогою проблем нема. Як людям допомагають, наприклад, з встановлення вікон або відновлення будинків, це, на жаль, я не знаю. У зусиллях з відновлення міста беруть участь як місцеві, так і міжнародні організації. Одна з представниць громадськості – Юлія Волоченко, голова організації «Дивосвіт», яка займається дозвіллям дітей з інвалідністю та їх родин. Юлія теж почала займатися процесами відновлення на Донеччині. Громадська діячка розповідає, що якщо зруйнували госпіталь, його треба відновлювати, бо там лікуються наші військові. Якщо зруйновані дороги, потрібно їх відновлювати, бо по ним відбувається будь-яка логістика. Надання допомоги містам у вигляді бойових припасів, гуманітарної допомоги, завоз товарів. Без цього міста не можуть жити. Бо ми розуміємо, що та інфраструктура необхідна, яка була пошкоджена внаслідок обстрілів, вона має бути відновлена, бо від цього також залежить наша перемога. Громадська діячка вважає, що до влади має долучатись громадський сектор. До процесів планування відновлення, до процесу прийняття рішень, які і зараз відбуваються. Юлія розповідає, що це не лише про те, яким люди хочуть бачити своє місто, а й про спільну відповідальність, як влади, так і громадськості, за спільні рішення. Тому що громадськість – це місцеві жителі і це бенефіціари цього процесу. Тобто для них саме буде відбуватись відновлення. І тому їх бачення того, яким мають стати їх міста після перемоги, після відновлення, має бути враховане. Якщо цього не робити, то це шлях до будування міст-привидів. Да? Ми маємо по всьому світу такі приклади, коли у людини спитали, як вони хочуть, щось збудували, а воно їм не зайшло. І ці міста лишилися пустими. Гостя каже, що в Україні існує 3 постанови, які регламентують процес відновлення України. І в жодній з цих постанов відсутній механізм прозорого залучення громадськості. І ось ми зібралися там 45 організацій громадянського суспільства в цю неформальну коаліцію «Інклюзивне відновлення України» і проводимо адвокаційну кампанію для того, щоб Міністерство відновлення розробило за нашою участю, звісно, і включило ці 3 постанови, цей механізм прозорого інклюзивного залучення громадськості. Громадська діячка розповідає, що ці громадські активісти, організації, люди, які виїхали з Краматорська, продовжують тримати фокус уваги на рідному місті. Планують туди повертатись. Тому сприяють, що прийняття рішення щодо відбудови та відновлення мають бути прозорими та зрозумілими. Тому, наприклад, ось є антикризовий медіа-центр, який також тримає фокус уваги, висвітлює події, які відбуваються в громадах Донецької області. Також я за допомогою при фінансуванні за єднання і також із залученням інших громадських організацій ми створили неформальну коаліцію «Інклюзивне відновлення України», в рамках якої саме ось сприяємо тому, щоб громадськість була долучена до процесів планування відновлення, перш за все в Донецькій області, і в інших областях України також. Також організація «Дивосвіт» продовжує опікуватись своїми вихованцями, які залишились у Краматорську. Через партнерські організації, волонтерські, які залишилися у місті, передають їм допомогу. Хтось з мешканців Краматорська після перемоги планує повертатись назад.
а хтось навпаки осів у іншому місті України або ж за кордоном. Юлія теж перебуває зараз у іншому місті – у Києві, куди вона виїхала після початку повномасштабного вторгнення. Вона розповіла, чи планує повертатись після перемоги. Я повертатись планую. І я б ще хотіла сказати про одну важливу річ, що можна вже зараз робити для відновлення, в тому числі Краматорська, але це такий універсальний механізм, який стосується інших громад. Окрім того, що ми просимо у наших закордонних партнерів допомогу військову, це правильно гуманітарно, це також дуже потрібно, допомогу у відбудові майбутній. Ще треба нам просити технології. Я зараз захопилася прям дуже темою штучного інтелекту. Розумію, що за цим, за ним майбутнє. І через те, що в нас буде, є вже великий брак кадрів, да, бо люди поїхали з міста Краматорська або за кордон, або до більш безпечних міст, зокрема до Києва. Оцю нестачу фахівців, які, ну, а люди – це основний ресурс відновлення, можна буде якимось чином, ну, якимось, компенсувати за рахунок використання штучного інтелекту. Да, бо він прискорює багато процесів, автоматизує багато процесів. За допомогою використання штучного інтелекту можна уникати помилок, бо машина їх допускає менше, ніж людина. І таким чином економити час, і, в принципі, для цього, якщо ми будемо використовувати такі технології, то людей знадобиться менше, буде на них менше навантаження. Герої нашого подкасту поділились не лише думками щодо процесу відновлення міста, а й особистими переживаннями. Краматорськ, як і багато інших міст на сході України, продовжує відчувати наслідки війни. Але завдяки наполегливості та спільним зусиллям місто стає на ноги. Сили оборони України роблять все можливе, щоб відігнати ворога. А ми завершуємо наш п'ятий подкаст у циклі «Східна грань». Нагадаємо вам взяти участь у анонімному опитуванні, яке знаходиться у описі під подкастом. Рекомендуємо прослухати вам попередні випуски про Луганщину, Слов'янськ, Харківщину та Святогірськ. Традиційно залишаємо вам загадку, про яке ж місто будемо говорити у наступному випуску. Шостий випуск подкасту буде присвячений місту, яке під час повномасштабної війни було в окупації військами РФ. Місто, куди так любили їздити влітку, купатись та загорати мешканці Донеччини. Здогадались, про яке місто будемо говорити у наступному випуску? Пишіть у коментарях ваші варіанти. Про яке ж місто буде йти мова? Дякую, що прослухали наш подкаст. Підписуйтесь на наші оновлення, аби не пропустити наступні випуски. Вони виходять у YouTube, Spotify та Apple Podcast. Почуємось!